Привіт всім! З вами Наталя Терлецька. Сьогодні ми будемо робити огляд бігової доріжки TX700 від Elitum. Що я можу сказати? Вчора я на ній пробіглася півгодини і хочу сказати, що дуже приємні відчуття амортизації, дуже м'ягенька платформа. Я бігала босою і це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ви хочете дізнатися, чи ви бігаєте правильно, роззуйтеся і пробіжіться босими ногами. Тоді ви відчуєте, чи болить вас щось, чи вам щось заважає, і так ви зрозумієте, чи правильно ви бігаєте. Про це ми поговоримо пізніше, але обов'язково я вам хочу розказати про те, як правильно бігати, аби ви себе класно почували і аби біг нам приносив користь. Комфортна сама платформа, вона має в довжину 128 см і 42 в ширину. Це цілком достатньо для мене. Мого росту 170, мені було комфортно на ній бігти саме через амортизацію. У нас є величезний екранчик, на ньому зображено тут час, дистанція, калорії і похил. Тут в нас буде швидкість відображатися. Ця модель має 12 програм, 9 з яких імітує різні поверхності. Грубо кажучи, це таке, якби ви бігли по горах, долинах. І це є 9 таких варіантів, які ви собі хочете, вибираєте. І останні 3 ви можете задати самі, ті похили, які для вас є комфортними. І остання програмка – це є програмка, яка визначає, чи в нормі ваша вага. Це дуже круто для тих, хто хоче похудати. Ви вносите свій вік, вагу, свій зріст. Що для мене було величезним задоволенням, величезною знахідкою. Коли я бігаю в себе в залі, мені хочеться іноді на біговій доріжці зробити інтервальне кардіо. Оскільки інтервальне кардіо є ідеальним спалювачем жиру і дуже класно пропрацьовує серцево-судинну систему. І в мене є така проблема, що я не можу різко змінити швидкість бігу. Не можу змінити також, крім швидкості, похил. А тут якраз є то, що мені так сильно бракувало на біговій в моєму залі. Тут є на екранчику зразу швидкість 12, 9, 6 і 3. Тобто ми одним кліком пальця можемо змінити різко швидкість і зробити інтервальне кардіо якісно. Та сама ситуація з похилом. 12%, 9, 6 і 3. Також на екранчику зображений ваш вік і пульс від мінімального, середнього до максимального, який може бути при тренуванні. Отже, ви зможете пильнувати, по-перше, дізнатися з цієї таблиці, який є нормальний пульс, і також на екранчику ви зможете пильнувати, чи все окей з вашим пульсом. Яким способом? Вам потрібно буде триматися за ці тримачі, які посилають сигнал в комп'ютер і дізнаються ваш пульс. Що мені ще дуже сильно сподобалося, а комп'ютер біговий можна підключати до власного телефону або планшету і, наприклад, слухати музику. Тут є виведені колонки, дві. І зараз ви почуєте, який тут звук. Також можна завантажити на свій телефон програмку FitShow, підключити її до комп'ютера бігової, і програмка буде запам'ятовувати всі ваші дії, які були на біговій, і ви зможете контролювати всі свої тренування. Що дуже комфортно, похил і швидкість ми можемо контролювати як на екранчику, так і з боків на тримачах. Тут також ми маємо тримачі для водички з двох сторін. Також є прищепка, яка є запобіжником, і в разі вибігання за межі доріжка зупиняється. Загалом якийсь такий класний ефект, комфортно знаходитись на ньому, достатньо є місця, зручно триматися за ручки. Комфортно є, що можна тримати дві водички або якісь інші предмети, тут є місце для цього. Є тримач для планшету, для телефону, є достатньо великий екранчик. Дві достатньо потужні колонки. І найбільше, що мені сподобалося, це амортизація і м'якість самої платформи. Оскільки доріжки, на яких я бігала досі в своєму залі, були якісь більш штивні. А тут мені комфортно знаходитись на ній. Дуже комфортно і різко може підніматися
похил. Також ми можемо різко збільшити швидкість. Ця модель мені ще подобається тим, що вона може бути компактна і навіть її легко жінці пересувати по хаті. Для того, аби вона була більш компактною, тобто меншою, потрібно чуть-чуть припідняти і весь простір нам звільняється. А для того, аби її транспортувати, потрібно її взяти, перехилити трошечки на себе і на колесиках ми її можемо легко транспортувати, таким способом не буде нищитись підлога в нашому домі. І аби її поставити на своє місце, ми легесенько доторкаємось ногою до оранжевої планочки і бігова повільно опускається донизу. Вуаля! Вона на місці. Отже, бігайте в задоволення і ходіть красивими, здоровими і щасливими. Всім па-па і до нових роликів!